Російські війська вранці 2 січня здійснили атаку на Україну, випустивши крилаті та аеробалістичні ракети. Київ та Харків опинилися під масованим ударом. Українська система протиповітряної оборони працювала над знищенням ракет. Для цього нападу російські терористи використали 16 стратегічних бомбардувальників ту 95 МС та літакимих 31К, що переносять ракети Х-47М2 Кинжал. Більшість ракет були спрямовані на Київ. О 7 годині 39 хвилин було зафіксовано запуск дев'яти ракет кинжал, які мали цілі на Київ та Харків. Внаслідок атаки в столиці відбулись сильні вибухи, а уламки зазначені в різних районах міста. Цільові об'єкти цивільної інфраструктури також постраждали, у тому числі газова труба була пошкоджена. Внаслідок атаки частково відсутнє електропостачання у деяких частинах Києва та області, знеструмлено понад 250 тисяч споживачів. Також зафіксовано тимчасовий відсутній тиск у водопровідній мережі у деяких районах міста. О 8 годині 28 хвилин повітряні сили Збройних сил України повідомили про повторний пуск аеробалістичної ракети Х-47 М2 Кинжал і повідомили, що ракета летить на Київ. О 8 годині 30 хвилин в столиці стали слухати нові вибухи. Мер Києва Віталій Кличко повідомив, що рятувальники деблокували 17 людей у будівлі в Солом'янському районі. 117 мешканців були евакуйовані. У будівлі спалахнуло вогнем і виникло сильне задимлення. Є постраждалі, 27 з яких госпіталізовані. Також було повідомлено, що у Подільському районі горить складська будівля площею 2000 квадратних метрів.